Оля, ще довго? Почекай 5 хвилин, і я готова. Оля, ти 10 хвилин тому мені сказала точно те саме. Добре, що ти мені нічого не говориш, коли за стіл з кумом пити сідаєте, знаєш? Ти про що? Про одну хвилину і ти готовий. Оля, ми запізнюємося. Боже, і як то треба хотіти випити, щоб кожну хвилину мені про то нагадувати було. Оля, ми вічно запізнюємося. Ми приходимо в гості, вже все з'їли, і кум мусить спірт розводити. А може в нього така логіка, га? Він розведений, і спірт має бути розведений. Оля, нас таксі вже півгодини чекає, ну? Ну то візьми свою машину. Можеш хоч день не попити, Володя? Так все, я нікуди не їду, все. Там всі люди, як люди, будуть їсти, пити, а я буду як Відька з шостого поверху. Чекай, чекай. Відька з шостого поверху вмер. Бачиш, що з людьми стається? Ти хочеш, щоб і в мене серце стало? Олька, взувайся, поїхали, все. Володя, я не маю, що взути. Так я тобі вчора купив нові туфлі. Ну, і як то має виглядати? Чорні туфлі під біжеву сумочку. Так бери мою чорну барсетку і поїхали. Так все, я нікуди не їду. Що вже? Мене лівчик давить. Так зніми той лівчик. В тебе живіт і так все нормально тримає. Ага. Тобто ти хочеш сказати, що я жирна? Винахідлива, Оль. Винахідлива. Просто пусти цицьки по животу і все буде нормально. Зрозумій. Олька, витри навколо рота, голубцями заїлася. То не голубці, то я блеском для губ накрасилась. По підборіддю. Так, Володя, слухай, ти мені ліпше скажи, які мені краще буси вдіти, га? Оля, так ти в бусах. То не буси, то родімки. І поможи мені застібнути нарешті то плаття. Ага. Значить, я так йду в гараж, візьму дріт, пласкогубці і прикручу до тебе те плаття навічно. Так, стій! Що таке? Володя, так подумала, слухай, а як я реально буду виглядати в такому платі і з такою зачіскою, га? Ти про що? Почекай буквально 5 хвилин. Я перемию голову і виходжу. 5 хвилин! 5 хвилин! Я їду назад! Володя, ну я сам приїду!